Ковальський, директор туристично-інформаційного центру міста Тернополя. Хотів би привітати сьогодні всіх, хто причетний до сфери туризму з Міжнародним днем туризму. Сьогодні відбувається багато заходів, багато нагороджень, презентацій. І ми до цього Міжнародного дня також пророчили декілька досить цікавих і вагомих подій, які дадуть фундаментальний розвиток для нашої громади в туристичній сфері. Так, перше, хотів би презентувати наше екскурсійне меню. Ми його оформили в досить цікавому вигляді, в форматі, як оформляється меню в закладах. І, відповідно, у нас такі є пропозиції, що можна скуштувати у нашому місті, які смаколики ми тепер маємо. Ми маємо традиційні наші дві топ-екскурсії, які користуються найбільшим попитом. Це підземелля замку і катедральний собор. Також це оглядова екскурсія містом. У нас додавалися тепер ще майстер-класи, дегустації. І додавалися в нас тематичні екскурсії та квести. Тому ми все тепер зібрали в такому форматі. І будемо тепер позиціонувати на слідуючому тижні на виставці, на міжнародній виставці в Києві, якраз презентувати таке смачне екскурсійне меню у нашому місті. Також ми пам'ятаємо, що в нас вже місто перетворилося в громаду, до нас приєдналися навколишні села, і як громада тепер ми маємо писати стратегію розвитку в сфері туризму. Так, як це було для міста, тепер кожна громада має писати свою стратегію розвитку. Нам не зовсім подобається та стратегія, яка була написана в місті, адже вона була написана зовнішніми експертами і була така досить неконкретна. Тому ми взяли міжнародну модель розвитку і написання таких стратегій через кластеризацію. Тому сьогодні ми хотіли доголосити про початок створення туристичного кластера в нашій громаді. В нього хотіли би включити всіх головних учасників сфери туризму, готелі, ресторани, туроператори, турагенти, екскурсоводи, щоб спільно разом, об'єднавшись, так як це зробили, наприклад, Львів, Київ, об'єднавшись, виписати ту стратегію, яка дійсно нам важлива, ті пункти, які дійсно нам важливі, прописати конкретні кроки, прописати конкретні часові рамки, як вона буде виконуватися. Тому запрошую всіх до співпраці, до участі і спільно рухатися до того, щоб розвивати нашу громаду як туристичний кластер і туристичну дестинацію. Також ми сьогодні презентуємо вже в бета-версії наш туристичний сайт Visit Ternopil.ua. Він вже є повністю в оболочці. Тепер його потрібно наповнити інформацією. Тому якраз і через кластер, через кластеризацію всі ті учасники, які будуть у кластері, ми також будемо їх запрошувати до наповнення на сайт, щоб максимально активно наповнювати інформацію про Тернопіль та Тернопільщину в інтернеті. Адже більшість людей на сьогоднішній день користуються пошуковими запитами, пошуковими системами, і відповідно це дає можливість набагато краще презентувати нас. До кінця року програмісти, які розробляли сайт, ще обіцяють видати нам мобільний додаток, тому ми зараз активно будемо наповнювати сайт, який автоматично підтягнеться до мобільного додатку, і ми будемо мати досить гарний мобільний додаток у нашому місті, який буде позиціонувати різноманітні сфери туризму, подій та розваг. Тому от маємо такі цікаві речі, цікаві подарунки, можна сказати, до Міжнародного дня туризму.